Роня – дочка розбійника. За одноіменним твором Астрід Ліндгрен. Оператор Руне Еріксон. Композитор Бьорн Ісфельд. У ролях Ганна Зеттерберг, Дан Гавстрьом, Бер'є Альстед, Лена Ньюман, Пер Оскарсон, Мет Ревентберг, а також Алан Едвал у ролі Лисого Пера та інші. Режисер Таге Даніельсон. Ми бачимо, ми чуємо. Ми бачимо, ми чуємо. У нього народиться дитина сьогодні вночі. Бридка і маленька, дитина грози. Народиш ти потвору, дитину негоди. Вовк хоче спати, та не може. Холодно в норі йому. І голод черево тривожить. Гадаєш, зараз час для пісень, Лувісо? Ох, мені з ними легше. Я думаю, моя пісня принесе щастя нашій дитині. Kom inte hit, ungen min får du aldrig. Skräm iväg!
Прожени цих гарпій, Матісе. Я хочу тиші. Через них я не чую своєї пісні. Забирайтеся геть, дикі гарпії. Ви ніколи не заберете мою дитину. Забирайтеся геть. Ясно вам, чудовиська? Цієї ночі у мене народиться дитина. Чи скоро вже народиться ця розбійницька дитина? Вона ж стане нашим новим ватажком. Коли ж ти нарешті второпаєш, дурна голова? Дивно жити в цій фортеці з маленькою дитиною. Та ще з таким батьком, як Матіс. Бідне маля. Матіс – найсильніший ватажок лісів та гір. Де ще можна знайти кращого батька? Хіба не він, як батько, піклується про нас усіх? Навіть за тебе, малий Кліпен. Незважаючи на те, що ти нікудишній розбійник. Але при цьому він справжній відчайдух, наш Матіс. У мене народилося дитя. Чуєте, що я кажу? У мене народилося дитя. Донька розбійника. Радійте та веселіться. Донька розбійника. Ось вона. Ану гляньте, чи в розбійницькій фортеці колись народжувалась краща дитина? Яка вона прекрасна. Яка маленька. Погляньте, яка мила. Вона дуже схожа на свого батька. Ото порівняв Струкасе. А як ви її назвете? Роня. Я вже давно так вирішила. Ну, а якби народився хлопчик? Якщо я вирішила, що моя дитина зватиметься Роня, то так воно і буде. Так, маля у цих маленьких рученятах. Ти вже тримаєш моє розбійницьке серце. Не збагну, як воно так сталося, але це правда. Можна я потримаю її трошки? Ось тобі майбутній ватажок розбійників, про якого ти торочив. Тільки не впусти її, будь ласка. Вона майже нічого не важить, наче пір'їнка. А чого ти сподівався, бараняча голову? Великого ватажка з черевом, як барабан, і клинцюватою борідкою? Дайте, дайте. Обережніше, Лабасе. Тепер вас буде двоє, тих, хто не зможе зв'язати двох слів, Лабасе. Борка, мабуть, лусне від люті. Нехай сидить у своїй нікчемній розбійницькій норі і скрегоче зубами від заздрощів. Тепер від Матіса житиме далі, а Борчин піде до бісової матері. Його роду гаплик, це вже точно. Ні, не буде у Борки дитинчати. Та вгамуйтеся ви, розкукурікалися тут. Оце так гуркіт. Блискавка розбила замок навпіл. Роню, донечко моя, до чого ж бурхливо починається твоє дитинство? Ну й добре, Роню, навіть такий замок буде тобі гарним домом. Як ти думаєш? Ти чуєш мене? Вона мені відповіла. Вона вже вміє говорити. Ай, Матісе, який ти дурень. Ти вже наїлася? Ти вже наїлася?
Ось і добре. Мамі допомагаєш? Молодець, Роня. Ти, татку, теж старайся, не відмовляйся. Ловісо, ми не можемо більше тримати її вдома. Наша дитина має пізнати життя в лісі Матіса. Відпусти її на волю. Ну, нарешті ти це зрозумів. Я вже давно відпустила б її, якби сама тут порядкувала. Це небезпечно. У нас вона лише одна. Вона навчиться долати небезпеки. Так, це правильно. Дайте мені якусь небезпеку. Дайте мені якусь небезпеку. Небезпеки. Завтра я йду до вас. Тягни, Кнотасе. Йди вже, остерігайся гарпій і сірих тролів, а ще розбійників Борки. А як я дізнаюся, хто дикі гарпії та сірі тролі, а хто розбійники? Ти їх сама упізнаєш. Ну тоді добре. Дивись, не заблукай у лісі. А що мені робити, якщо заблукаю? Знайди потрібну стежку і йди додому. Добре. І ще не впади до річки. А що мені робити, якщо я впаду в річку? Пливи. Добре. А ще дивись, не впади в пекельну прірву. А що робити, якщо я впаду туди? Тоді вже нічого більше не треба робити. Якщо так, то я не впаду в пекельну прірву. Чого ще остерігатися? Багато чого, але поступово ти сама в усьому розберешся. Іди вже. Роню, не кричи у вовчому проході, бо почнеться обвал. Вперед, перевірив, чи нам сьогодні посміхнеться доля. Лисий пере, лишайся тут і бережи Лувісу. Зроби це заради мене. Берегти Лувісу? Якщо раптом якийсь розбійник залізе сюди. Якщо розбійник нападе на Лувісу, тоді я краще рятуватиму нещасного розбійника. Аж не віриться, що є така чиста вода.
Солдати, солдати! Моє шанування, пані. Злазь. Дякую вам, пані, за турботу про бідних розбійників. Вперед! Їдемо, хлопці! Ну, зачекайте, ми вас ще дістанемо. Борка? Що таке? Що ви тут робите, болоцюги? Забирайтесь до свого лісу. Ми їздимо там, де хочемо, хочу тобі нагадати. Щось ти блідий, Борко. Схоже, королівські солдати тебе добряче налякали. Замовкни, Матісе, поки я тебе не пригрів. Я тобі покажу, хто кого пригріє. Ну що, дійшло? Ти що, серйозно? Коня вкрали, вошиві собаки. Бережіться, з нами боги. Стійте, поганці. Я з вас шкуру здеру. Чого вам треба? Ні, забирайтеся, залиште мене в спокої. Назад, не підходьте. Не чіпайте. Відпустіть. Відпустіть мене. Геть, прокляті сірі тролі. Матісе. Забирайтесь до біса, поки я вас не повбивав.
Роню, мій Матісе. Тепер, Роню, ти знаєш, які вони, сірі тролі. Тепер ти знаєш, хто такі сірі тролі, але не знаєш, як з ними поводитися. Якщо ти боїшся, то вони відчувають це і стають небезпечними. Приблизно так само і все інше, тому надійніше нічого в лісі не боятися. Кнотасе, давай покладу тобі більше. Ти ходющий, як тріска. Я чув, ти зустрів Борку? Так, якби він не був таким собакою, я би йому поспівчував. Королівська сторожа полює за ним по всьому Борчиному лісі. Дякувати Богу, що ми у фортеці. Тут ми у безпеці, як лис у норі, або орел на вершині скелі. Чи не так ти завжди кажеш, Матісе? Моя гордість і щастя. Куди це ти зібралася? Піду подивлюся на водоспад. А де це ти зробиш? На річці. Має ж бути від неї хоч якась користь. Ай-яй-яй, ти зовсім мокра. Донині я остерігалася всього. Залишилося лише впасти у провалля. Думаю, що почну пробувати. Одразу після того, як висохну. Ти дуже мудра і слухняна дитина. Я тебе знаю. Ти донька розбійника Матіса, що бігає у тутечному лісі. А ти хто такий? Я Бірк, син Борки. Я тут живу. Ми переїхали сюди сьогодні вночі. Хто ми? Борка, Ундіса, я і наші 12 розбійників. Отже, тепер вся північна фортеця битком набита тими поганцями. А ось там, де живеш ти, зібралися одні пройдисвіти.
Про це завжди тільки й чути. Он як? Яке неймовірне нахабство. Але ще матір дізнається, то хутко викорить всю вашу зграю до бісової матері. Це ми ще подивимося. Борка-паразит. Щоб тобі провалитися. Якщо ти опинишся тут, тоді станеш у пику, що аж свічки в очах засвітяться. Спробуй за мною, якщо не боїшся. А ти не така вже й тихоня. Тримайся. Нічого іншого мені не лишається. Тримай. Обв'яжися ременем, а коли я гукну, починай вилазити. Давай. А, он де ти лежиш? Іди, але спершу скинь із себе мій ремінь. Звичайно, але після всього цього я ніби пов'язаний з тобою, без жодного ременя. Дуже ти мені треба. Йди до біса. Раджу тобі більше цього не робити, але ти все одно добра, бо врятувала мені життя. І я вдячний тобі. Колись ми ще обов'язково зустрінемося. Маю надію, що ти знову впадеш туди, поганцю. Чуєш? Ти на це заслуговуєш. Ні, брешеш, Роню. У Борки немає ніякого сина. Все це правда. Так, це правда. Я чув, люди говорили. Ундіса народила його від страху тієї ночі, коли вибухнула страшна гроза. І ніхто не сказав мені про це? Недоумки, признавайтесь, що ви ще від мене приховуєте? Ось тобі, якщо кортить щось розбити. Але пам'ятай, сам прибереш за собою. Жив я спокійно, як лис у своїй норі. І орел на вершині скелі. Так, я завжди казав, а тепер... Все, досить на сьогодні. Якщо в твоїй шкурі завелися блохи, нема чого тут валятися і скиглити. Зроби щось. Це м'ясо стало лише м'якше. Воно прочищає нутрощі. Поїж, Матісе. Не журися. Тепер треба лише їх викурити із замку. Це легше сказати, аніж зробити. Але як вони там опинилися? Гей, ліниві тварюки! Хіба ви не охороняєте вовчий прохід вдень та вночі? Ти думаєш, вони повинні були прийти і ввічливо попроситися? Матісе, дозволь, ми оселимося у твоїй фортеці. А як же вони туди потрапили? Поясни. Ясно, що вони прийшли із півночі. Почекай тут. Стій!
Виходь, Борко! Бісове злодійське кодло! Я думала, тебе мучить спрага, Матісе. Що за щур твій чоловік, який не може втримати власну дружину? Виходь, якщо не боїшся, Борко! Навіть повеселитися тут не можна. Ти безрідний злодій. Тут і без тебе достатньо веселищів. Хіба ти не їси помиї, як усі інші свині? Замовкни, жінко. Чуєш, Матісе? Я не можу більше жити у Борському лісі. Там королівської варти більше, ніж бліг. І як можна без дозволу увірватися до чужого дому? Так ніхто не робить. Дивно таке чути від розбійника. Хіба ти не береш без дозволу усе, що хочеш? Що він має на увазі? Матіс ніколи не бере без дозволу, правда? Може бути. Ну що, проковтнув, Матісе? Це закрило йому писок. Донько розбійника, ти ж не поспішаєш? Поспішаю я чи ні? Яке твоє діло? Чого тобі треба? Хочу, щоб ти дав спокій моїм фазанятам і пішов геть із мого лісу. Твої фазанята, твій ліс, вони нічиї і живуть у своєму лісі. І так само це лисячий, совиний і гадючий ліс, і голубиний, і яструбиний, і зозулин, і ліс гарпій, сірих тролів, товстогузок і болотяних тролів, і ліс равликів, і ліс павуків та мурах, а також він належить вовкам та ведмедям, лосям та диким коням. Я краще знаю, як живе цей ліс. Не вчи мене. Крім того, це мій ліс також. І твій ліс. Але якщо хочеш залишити його тільки собі, то ти дурніше, ніж я думав. Я із радістю ділитиму ліс із лисицями, із пугачами, із павуками, але тільки не з тобою. Сюди. Роню. Роню, зачекай. Роню. Роню, відчепися. Не подобається мені цей туман. Боїшся, що заблукаєш? Переночуєш тут із фазанами. Ти твердіша за камінь, донько розбійника. Але ти краще за мене знаєш дорогу до замку Матіса. Візьми, але раджу тобі триматись від мене на відстані довжини мотузки. Як хочеш, поганко. Сюди. Іди сюди. Роню. Сюди. Ні, Роню. Стій. Це крики із підземного царства. Сюди. Іду. Я йду. Роню, стій. Роню, стій. Сюди. Йду. Зупинися. Я йду до вас. Ні, Роню.
Якщо тебе заманять до себе підземні мешканці, то ти пропадеш. Відпусти. Ти хочеш залишитися в підземному світі? Тебе що, лисиця вкусила? Дякую. Тепер я сам впораюся. То йди собі, який розумник. Забирайся геть. Роню, ти стільки часу проводиш у лісі, що перетворишся на мавпу. Де ти все це знаходиш, В'юску? Як ти можеш знаходити все це щодня? Так, я й сам цьому дивуюсь. Тобі треба бути хитрим, як лисиця, якщо ти хочеш вигнати Борку. Бути хитрим, як лис, не моя спеціальність. Роня наша прийшла. Роню, як було сьогодні в лісі? Я щось не пам'ятаю. Нічого. Там, здається, був туман. Так, справді, ми ледве знайшли дорогу додому. Матісе, що мав на увазі Борка? Що це ти брав без дозволу? Ти ж, Роню, ще маленька, невинна дитина. Тому я ніколи тобі не розповідав. І нам було наказано не казати. Чи не час тобі спати? Ні. Спочатку я хочу почути від тебе, що роблять розбійники. Добре. Я не знаю, як тобі пояснити, як сказати. Ні, але я знаю. Розбійники відбирають у людей все, що можуть. Хіба це їх не злить? Так, так, злить. Що вони кричать і плачуть. Іди вже спати, старий. Роню, ти маєш зрозуміти. Якось ти теж станеш ватажком розбійників. Я? Ні за що. Ніколи в житті. Якщо ті, кого грабують, зляться і плачуть. Але я все одно тебе люблю, Матісе. Розумієш, Роню? Я ж відбираю тільки у багатих і віддаю бідним. Це щира правда. Пам'ятаєш, як ти віддав мішок борошна бідній вдові, у якої 8 дітей? Так, так. Так воно й було. Гарна в тебе пам'ять, Матісе. Ну, з того часу минуло, мабуть, років 10. Ти віддаєш награбоване через кожних 10 років. Йди спати, а то я викину тебе геть. Я відчуваю, що починається буря кожною кісточкою. Виє вовк у лісі нічному. Від голоду вовку не спиться. Я пригощу його свинячим хвостом. Для вовчого черева згодиться. Вовку лісовий, не ходи сюди. Тобі не забрати моєї дитини. Гей, Ф'юсику,
Якщо твоя заповітна мрія розгрібати сніг, то я можу пообіцяти тобі чудову зиму. Моя нога застрягла. Чому? Чому? Чому вона це робить? Чому вона це робить? Вона зламала нашу хатинку. Вона клепко застрягла в нашій хатці. Я не винна, допоможіть мені звільнити ногу. Чому вона це робить? Застрягла в нашому даху. Та допоможіть же мені нарешті. Набридли. Чому? Чому вона це робить? Пхнула мене в живіт. Чому? Чому вона це робить? Чому? Забирайтеся. Ой, прийшла ніч. Чому? Не йдіть, допоможіть. Мій хлопчик, почепи колиску на цю велику ногу. Вона застрягла в даху. Маленький хлопчик. Гарне місце, щоб почепити колиску. Ось так. Ой-ой, колиска, дивіться. Тепер його гойдають у колисці як треба. Допоможіть мені вибратися звідси. Допоможіть. Чому? Допоможіть. Допоможіть хто-небудь. Вона кличе і волає. Чому? Всі ці крики. Чому? Ой, голова крутиться. Мені темно, як ніч. Чому? Чому вона півтілу? Чому вона це робить? Уже перестала співати колискову. Допоможіть. Ага, гарна маленька людинка. Прекрасна маленька людинка. Лежить тут і ледарює. Покличу своїх сестер. Завтра ми тебе заберемо. Ти ніколи більше не лежатимеш і не спочиватимеш. Роню, чи не час тобі йти додому? Я застрягла. Допомогти тобі? Тримайся за мене міцно. Не йди від мене. Ніколи більше не лишай мене саму. Гаразд.
якщо ти триматимешся на відстані натягнутого ременя. Розбудила хорошого хлопчика. Чому? Чому вона так? Чому? В очі йому насипався сніг. Чому вона так? Чому? Чому вона це робить? Бідна дитинка. Чому вона це робить? Чому? Я піду додому до Борки, але ти не повинна знати, якою дорогою я піду. Бірку, я хотіла б, щоб ти був моїм братом. Якщо ти хочеш, я можу стати ним. Так, я хочу цього, але тільки якщо ти зватимеш мене Роня. Роню, сестро моя. Ти сьогодні довго була у лісі. Добре було? Дуже навіть добре. Так, оце ми повеселимося цієї зими. Вовчий прохід так засипаний снігом, що ніхто не пробереться до весни. До весни? А як же я тоді побачу? А як я тоді потраплю до лісу? Ніхто не вибереться в ліс до весни. Яке нещастя. 12 засипаних снігом розбійників. І ти, Матісе. Тоді доведеться не втрачати почуття гумору. Я знаю ватажка одного, поганенького такого. Чого він досягне? Майже нічого, зовсім нічого. Тому що звуть його Борка. А ще я знаю ватажка, великого і сильного. І рівних йому нема. Це наш великий ватажок. І звуть його Матіс. І звуть його Матіс. Наш ватажок від пива росте. Що одного прекрасного дня він лусне. Роздується так, що лусне. Куди це ти зібрався? Ульох, за пивом. Підеш зі мною?
Розумієш, Роню? Тієї ночі, коли ти народилася, була сильна гроза. Блискавка зруйнувала замок, утворивши пекельну прірву. А що там, за цією купою каміння? Там Борка, старий лис. Та він береже своє пиво, якщо у нього взагалі воно є. Оце так купа каміння. Пеле, Нутасе, Ютісе, Тєге, Ф'юсок. Виходьте розгортати сніг. Я його вчора розгортав, доки не зміг розігнутися. Туркасе, бери Тураса, принесіть води та дров. Мене аж перекошує, коли я побачу дрова. Ти хочеш, щоб я принесла води? Ви ліниві, як воли. Вам би тільки битися та грабувати. Працюйте на совість. Бірку, це ти? Роню, хіба забув, що ти мій брат? Зовсім ні, сестричко, не забув. Ти все одно така ж чорноока, як і раніше? Іди й подивися. Так, ти все така ж, як і раніше, тільки трохи зблідла. А ти зовсім на себе не схожий. Худий, наче тріска. Це тому, що я мало їм. Ходімо. Ти хочеш сказати, що у фортеці Борки немає їжі? Немає. Мій живіт уже давно порожній. Їж, якщо ти голодний. Ай, моя спина. Яка смакота. Ненавиджу ходити голодним. Тихо. Хтось іде сюди. Ходімо. Сюди. Заради всіх гарпів, благаю. Скажи мені, що ти тут робиш? Не можна ж вічно розчищати сніг. І я теж пішов звідти. Ловіса почала весняну чистку розбійників і відчісування вошей. Виходьте всі. Всі ви, виходьте. І ти теж, Матісе? Це не може бути хорошо для мене. Ти мені видереш все волосся, дурниця. Ватажок має бути без вошей. Лисий пере, тобі теж треба вийти на сніг помитися. Щоб померти, то я й так помру. І нехай мій бруд залишиться при мені. Померти? Навіть і не думай про це, старий дурню. Ти не смієш раптом захотіти та померти. Зрозумів? Милий мій хлопчику. Це ми ще подивимося.
Я бачу ватажка у спідниці. Вона злюща, наче гарпія. Коли люди замерзають на смерть, вона стоїть, лише сміється. Тут тільки жіночий одяг залишився. А це для тебе, Кнотасе. Ай, ти ще не виловила їх усіх? Вже все. Мені просто подобається чіпати твоє волосся. Воно таке м'яке. І твоє теж. Мені треба йти. Ми завжди зможемо зустрічатися тільки потай. А я ненавиджу робити щось потай. Але без наших зустрічей я не пережив би цієї зими. Дякую. Скільки разів ще збираєшся рятувати мені життя, сестричко? Стільки, скільки ти врятуєш мене. Адже нам одне без одного не обійтися. Не сумуй, скоро весна, і тоді ми зможемо вільно зустрічатися у лісі. Ну, тепер він отримає на горіхи. Охо, мої розбійники. Тепер нарешті Борка та його подерті пси отримають, що заслужили. Поки не впадуть пиками у бруд. Та сядь уже. Навіщо вам ненавидіти одне одного? Запитай Борку, що він робить у фортеці Матіса. Але час прийде і він забереться. Але хіба не можна обійтися без кровопролиття, доки всі один одного не повбивали? Ця дитина мудріша за тебе, Матісе. У тебе є краща пропозиція? Скоро Борка буде в минулому. Мені теж треба йти до лісу, Матісе. Ну то йди собі. Роню, якщо з тобою щось трапиться, я цього не переживу. Бірку, ти де? Бірку. Бірку. Ну нарешті. Я так довго чекав на тебе. Справді? Ти на мене чекав? Нарешті вже весна, Роню. Тепер і в мене є пасок. Я відчуваю, як зима виходить із мене. Скоро я стану така ж легка, що зможу літати. Це мій весняний клич. Якщо я не викричуся, то лусну. А я хочу просто лежати тут і розтанути навесні. Знаєш, мені подобається Бірк, син Борки. Що це? Дивись, там іде моя шапка. Ну що, будемо дякувати за річ на прокат? Ну чому вона це робить?
Вперед! Ну, підходь, Борко! Вперед! Клятий негідник! А ти, певне, барило, підходь, якщо не боїшся. Навіть весну спромоглася зіпсувати ця парочка пустоголових ватажків-розбійників. Тут снує куди більше всякої нечисті, ніж добрих і корисних тварин. Я вже хочу додому. Ми маємо йти в різні боки. Ніхто не має бачити нас разом. За здоров'я Борки! Роню, донечко моя, твоя правда. Ні до чого нам проливати кров. Тепер Борка забереться звідси раніше, ніж встигне пукнути з просоння. Повір мені. Та невже? Подивися. Подивися, кого я щойно спіймав своїми руками. Ти не посмієш цього зробити, звіре. Не посмієш. Не смієш. Чого це я не посмію зробити? Ти можеш красти гроші, золото та різне барахло, Але людей красти я тобі не дозволю. Або я тобі більше не донька. Та невже це людина? Я спіймав змія, вошу, цуцика, злодюгу. І нарешті можу звільнити замок моїх предків. А чи залишишся ти моєю донькою, чи ні, справа твоя. Тьху на тебе. Ненавиджу тебе. Ти не повинна так розмовляти з батьком. Юску, йди до пекельної прірви і пошли звістку Борці. Скажи, мовляв, я хочу його бачити завтра на сході сонця. Не смій торкатися до зміїняти. Зміїня він чи ні, але я йому рану промию. Ану, геть звідси всі, крім Роні. Забирайтеся подалі. Від вас тільки шкода. Чуєш ти, Матісе? Забирайся. Тьху на тебе, Матісе. Ти драний, вошивий, безрідний пес, Матісе. Виходь, і я плюну в твою пейку. Нехай гарпії видеруть тобі очі, боягузливий викрадач дітей. Прокляття на твою голову. Пекельне поріддя. Народи собі свого сина, замість того, щоб я виносила для Борки. Примусь свою дружину замовкнути, Борко. Ти людина жорстока, Матісе. І підступна. Хочеш вижити нас звідси? Ясно. Але схопити мого сина, щоб досягти свого, це підступно. Я хочу знати лише, коли ти втечеш звідси, а не на що ти про мене думаєш. Якщо ти повернеш мені сина, я даю тобі слово, що ми підемо до кінця літа. Гаразд. Тоді я дам тобі слово, що ти отримаєш свого сина до кінця літа. У нас у замку є в'язниця в підземеллі. Там укриття всім вистачить, якщо літо буде дощовим. Тож не засмучуйся.
Ні. Плач, плач. Я теж плакала б, якби моїм батьком був такий звірюга. А тепер, Матісе, у нас на цьому боці теж є ув'язнена у підземеллі. То віддаси мені сина чи ні? Ясна річ, що віддам. Тієї ж миті я поверну тобі доньку. Якщо мінятися, то мінятися. Ясно тобі, худоба? У мене немає доньки. Це що? Знову замислив щось лихе? Іди, забирай свого сина. А мені повертати доньку не треба. У мене її більше немає. А в мене є. І ти мені її повернеш, Борко. Негайно. Не моя вина, що її батько зовсім здурів. То ти йдеш? Стрибай сюди. Що у тебе з нею? Нащо вона тобі? Вона моя сестра. Сестра? Ну що ж, ми це побачимо за кілька років. Гайда додому. Не чіпай мене, я сам піду. Бірку. Роню, не кажи мені нічого. Я так радий, що ти жива. Я так за тебе хвилювався. Не кажи мені нічого. Виє вовк в нічному лісі. Хоче спати, та не може. Бірку. Бірку. Де ти? Бірку. Бірку, де ти? Кличить і виє на весь ліс. Чому? Чому вона кличить і виє? Бірку. Кличить і виє на весь ліс. Бірку. Чому вона так кличить? Чому вона так кличить? Вона вже півдня кличить. Чому? Бо я не можу без нього. Як ви не можете цього зрозуміти, дурненькі? Роню. Зараз хтось кличить. Чому? Я тепер житиму в лісі. Не можу довше залишатися у замку Борки. Чому? Не можу більше слухати лайку і закиди. 3 дні вистачить. Я теж не хочу більше жити у замку Матіса. Я народився в печері і можу там жити. А ти зможеш? Разом з тобою я можу жити будь-де. Я прийду сьогодні до ведмежої печери. Я чекатиму на тебе. Все, набридло. Втомився я від цього всього. Матіс у мене в спальні, лежить, дивиться в стелю і не говорить ані слова.
Не хоче ні вставати, ні їсти. Що нам з ним робити? Іди поїж, Матісе. Нема чого дуркувати. Усі сидять за столом і чекають на тебе. Ну що, нажерлися, веселуни? Прощавай, Ловісо. Може, ми скоро побачимося, а може й ні. Вибач, але я мушу піти. Геть, сірі тролі, геть. Бірку, ти де? Я тут, Роню. Я вже давно на тебе чекаю. Це тобі, візьми. Дякую. Їж, а потім заспівай для мене вовчу пісню. А що, ти вже хочеш спати? Я витратив цілий день, щоб вичистити печеру після ведмедя. Я наносив дров для багаття. Там, де вогонь, там тепло, там дім. Так, тепер це наш дім. Виє вовк у лісі нічному. Хотів би спати, та не може. А я можу. Холодна і стара вовчата нора. І голод черево гризе. Як там, Ловіса? Матіс. Я не маю доньки. Я не маю доньки. Я не маю доньки. Я не маю доньки. Нема у мене доньки. Нема у мене доньки.
Я вся задубіла. Вранці завжди холодніше. Давай розпалимо вогонь. Іди сюди. Це останнє молоко. Після цього доведеться пити лише холодну воду. Ми, звичайно, не розжиріємо, але й не помремо. Затули вуха. Зараз прозвучить мій весняний клич. Дивись, весна приходить після того, як я її покликала. Гадаю, нам треба принести свіжої води. Лише думкою її не принесеш. Чимось смачно пахне. Коли буде готове? Величезна рибина. Її на багато днів вистачить, а лосось до того ж дуже смачний. Що трапилося? Я порізав ногу. Сильно? Дрібниці, нехай кровить, поки не набридне. Ловіса завжди прикладає до рани сушений білий мох. Треба буде мені запасти моху. Хто тебе знає, коли надумаєш саднути себе знову? Що, знову лосось? Схоже, ми ніколи не будемо їсти щось інше. Ну то й що? Це ж їжа. Мох висох. Тепер ти зможеш знову поранитися. Роню, дай мені ножа. Ножа? Та він уже у тебе. Ні, це ти брала його щойно. Немає в мене ножа. Куди ти його поділа? Ти ж брав його востаннє. Хіба я тобі не казав, що без ножа в лісі пропадеш? Тобі треба було б краще берегти його. Сам загубив. А тепер на інших звалюєш. Помовчала б ти, донько розбійника. І з такою мені доводиться жити в одній печері. То не живи. Полишайся тут зі своїм ножем, якщо тільки його знайдеш. Сама вали звідси. Забирайся до бісових гарпій. Ой, нехай забирається. Плакати не стану. Ніж? Але ж... Роню. Роню. Чому? Роня? Нікуди вона не дінеться.
Ну чому? Рано чи пізно вона повернеться. Вона вернеться рано чи пізно? Хай тільки спробує. Я її влаштую. Вже пізно. Ти мала прийти раніше. Де ти вешталася? Я повинна була прийти раніше? Чому? Чому? Роню. Роню. Невже вона вирушила до замку Матіса? Бідолаха. Хто тебе так поранив? Бірку. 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 Бірку, ти бачив ведмедя? Він задер її лоша. Роню, таке трапляється у лісі. Але ж я так не хочу. Швидше біжи за мохом, інакше вона вся спливе кров'ю. Біжи хутко. Бідолашна. Все готово. Ну чому вони це роблять? Щоб вона не померла від крововтрати. А де ж її жеребеня? Все, його більше немає. Ми знаємо. Погано, що ніж загубився. Добре, що я знайшов його. Цікаво, де ж він був? Та лежав собі під мохом та й чекав, поки ми сперечалися та сварилися. Як легко все зіпсувати без жодної причини. З цього часу ми не будемо сваритися дарма. Ідіть звідси, не заважайте. Ці дикі коні не такі вже й полохливі. Це молоко належало твоєму лошаті, Ліа, а зараз ти можеш віддати його нам. Нам воно дуже знадобиться. Давай прокатаємося. Дивись, що виробляють. Як думаєш, шалений і дикий, гарні імена? Давай їх приборкаємо. Доганяй. Дивись, як мало молока. Незабаром у нас не залишиться ані молока, ані хліба. Дякую тобі, Ліа. Наступного літа в тебе буде нове лоша. Дикі коні добре живуть навіть узимку. Узимку? Але ж зараз літо, сестричко. А взимку?
Роню! Хто до нас прийшов? Коротуне Кліп, це ти? Не можу повірити. Ти прийшов. Гарний вид звідси. На ліс і на річку. Är det därför du Угу. har kommit? На ліс і на річку. För se Це på тому ти прийшов utsidan. сюди? Ні. Ловіса дещо передала вам. Хліб. Хліб спекла Ловіса. Бірку, подивися. Хліб. Тепер у нас є хліб. Дуже смачно. Ловіса вирішила, що хліб у вас до цього часу, мабуть, уже скінчився. Послухай, Роню, Ти не збираєшся повертатись додому? усі на тебе чекають. Mattis också. Матіс також? Чортова худоба. Хто знає, що він хоче? Мовчить увесь час. Nämna Скажи inte чесно, ens mitt чи namn. згадує він хоч колись моє ім'я? Ні. Jag kommer Я ніколи не aldrig- повернуся додому, Inte så länge jag inte är Mattis поки far. Матіс не вважає мене своєю донькою. Так і скажи йому. Ні, таку звістку навіть лисий пер не наважився б йому принести. Jaså? То ти так і не пішла додому до свого батька? Jag У har мене ingen немає far. батька. Om du inte А якщо будеш мене злити, то не буде й брата. Вибач, сестро, якщо я тебе образив. Але я іноді здогадуюсь, про що ти думаєш. Я думаю, що я жила на світі 11 зим, а на 12-ту помру. Забудь про зими, сестричку. Зараз літо. Поклади. Дай спокій. Бірку, гарпії. Пірнай, Роню. Зараз пролється чиясь кров. Де вони? Зараз пролється чиясь кров. Де ці маленькі людиська? Де вони? Хо-хо. Бірку, ти де? Я тут. Сюди, швидко. Зараз ми їх роздеремо на шматки. Зараз пролється кров. Де ці маленькі людиська? Де вони? Ніде не видно. Куди вони зникли? Ніде не видно. Куди вони поділися? Куди вони поділися? Я думала, ти втопився. Поки що ні, але скоро потону. Ти чуєш гуркіт водоспаду? Відпусти дерево.
Ловіса, Mitt barn. Донечко моя, Du у тебе åkte i мокре håret. волосся. Har du varit Ти simmad? купалася? Ja, Ми трішки jag скупалися. simmar lite. Бірк і я. Ska inte Ти не hälsa хочеш på? привітатися з моєю матір'ю? Bjudna gäster Із hälsar непроханими man. гостями Det не lärde mig вітаються. nog redan när de bad mig Цьому навчила rösta. мене мати. Synd att Шкода, inte що lärde твоя mig мати не att навчила göra тебе den вічливості. dagen. Birke. Бірк втомився. Trött. Du vet Ти varför знаєш, jag чого я kom hit? прийшла? Мабуть, не тому, щоб принести хліба. Bröd Хліб у får тебе du när du буде, kommer коли ти hem. повернешся додому. Jag kommer aldrig Я ніколи не повернуся додому. Då Тоді slutar det Матіс med att втопиться у Mattis річці. hoppar i älven. Це через Han мене? nämner ju Та inte він ens про мене mitt навіть не namn. згадує. Inte när han är Щоночі. vaken. Varenda natt Щоночі він кличе тебе у gråter han i вісні. sömnen och ropar efter dig. Знаєш, Роню, важко дивитися на людину, Plågas коли вона так omänskligt. мучиться. Kom hem. Ходімо додому. Jag kan inte. Я не можу. Men om Mattis Навіть якщо själv Матіс ber тебе dig, попросить, Det gör han але Матіс aldrig. ніколи не попросить. gå och lägg Лягай спати, Роню. Jag sitter Я här посиджу tills det тут, ljusnar. подрімаю, Sen а вдосвіта піду додому. Я хочу заснути у тебе на колінах, Du ska sjunga а ти заспівай vargsång. мені вовчу пісню. vargen Виє вовк у нічному лісі. i nattens skog. Він хоче спати, та не Han може. vill, men kan inte sova. Холодна і стара, Driver hans вовча та нора, vargbuk. Och det är kallt. і голод черево гризе. Du Вовку лісовий, varg, kom in. не ходи сюди. Vad är det, Birk? Що з тобою, Бірку? Jag sitter här och Сижу тут і сумую, systrar. сестричко. Vi har bara den här Хочу, щоб нам дали спокій, Därför vill jag ha en щоб fred ніхто із замку не utan приходив några сюди. bud från Mattisborgen. Прийде зима, і тебе тут не Vänder буде, ändå tillbaka а я när залишусь vintern тут kommer. один. Och du då? І замерзнеш на смерть? Може, і замерзну, але це не має значення, якщо я не зможу бути з тобою. Хто сказав, що я повернуся у фортецю до Матіса? Я сказав, я сам відведу тебе туди. Замерзати тут я збираюся один. Але зараз літо, Роню. Та й дощове ж у нас літо. Ну і вітряне ж у нас літо. Холодне літо у нас. Це літо у нас ніхто не забере. Піду принесу води. Я тебе наздожену, тільки вогонь розпалю. Дитино моя, донечко,
У мене знову є донечка. Я вже твоя донька? Справді? Так, ти завжди була моєю донечкою, Роню. Я плакав за тобою день та ніч. Боже мій, як я страждав. Правду казала Луїса. Ти повернешся додому, якщо я тебе попрошу? Роню, ходімо зі мною. Щоправда, я тебе ще не спитав, але я прошу тебе зараз. Роню, ходімо додому. Бірку, сину Борки, іди сюди. Що тобі треба? Та треба б добре відлупцювати тебе. Але я не робитиму цього. Натомість прошу тебе, ходімо з нами до замку. З якої радості? Не подумай, що ти мені дуже подобаєшся. Але ти дуже подобаєшся моїй доньці. Ти хочеш сказати, що Бірк може піти з нами? Матісе, я маю поговорити з Бірком наодинці. Але ж після цього ми підемо додому. Невже він думає, що я погоджуся терпіти штурхани його розбійників? То що, краще замерзнути у ведмежій печері? Мабуть, так. Бірку, життя треба берегти, ясно тобі? Якщо ти залишишся на зиму у ведмежій печері, то занапастиш своє життя. І моє також. Твоє життя, як це? Та тому, що я залишуся з тобою. Хочеш ти цього чи ні? Я зовсім не хочу занапастити твоє життя, Роню. І піду за тобою, куди хочеш. Навіть якщо мені доведеться жити з розбійниками. Роню, коротуне кліп. Дякую за те, що дозволив мені зустрічатися з Ронею. А зараз я піду додому. До Ундіси та Борки. Якби твій батько не був таким лайном, ми б виконали пропозицію лисого пера. І зовсім він не лайно. А що запропонував лисий пер? У нього в голові багато божевільних ідей. Не можу повірити, що вона знову з нами. Таких замурзаних ти ніколи не бачила. Ні, ніколи. Моє брудне дитя повернулося додому. Я зараз пукну від радості та щастя. Потрібно дати хоч якийсь салют, коли люди повертаються додому. Роню? Що таке? Я просто хотів переконатися, що ти справді тут. Я тут. Спи. Борка і Ундіса були в нестямі від радості, коли я прийшов. Ти можеш пожити з ними до весни, а потім переселимося жити назад, у ведмежу печеру. За нами женуться солдати. Ховайтеся. Ні. Ну, зачекайте. Незабаром я рознесу усіх нікчемних солдатів у цьому лісі. Не хвалися передчасно. Так завжди казала моя матінка. Матісе, солдати переможуть, якщо ти не зробиш так, як я сказав. Не починай знову. Щоб ми з Боркою об'єдналися, Борка і я. Ха!
Хто ж тоді в нас буде ватажком? Про це ти подумав? Борка? Отаманом стане той, хто сильніший. У поєдинку з ним ти напевно його здолаєш, бичище ти здоровенний. Така досада, що ти таке лайно. Бо я б давно зробив тебе своїм помічником. Тоді б не довелося випускати тобі кишки. Оце так Борка. Так шкода, що довелося зіпсувати тобі рило. Адже ти і так опудало. Ось тобі, Борко. Ось так, Борко. Ну, стережись. Доведеться обробити тебе так, що Ундіса ревітиме щоразу, як побачить тебе. Матіс наймогутніший, ватажок розбійників у всіх горах та лісах. Ну, брате Борко, звання та честь ватажка ти збережеш до віку. Але віднині моє слово для тебе – закон. Проходь, гостем будеш. Як ти, мій любий Матісе? Ай-яй-яй, мій любий Борко. Зараз би тобі не завадило випити пива. Не сюди. Сюди, проходьте, проходьте. Обережно. Ми перемогли. Справді? Проходьте та сідайте тут. Не засмучуйся, Борко, що тобі не пощастило сьогодні. Я думаю, що твій син стане нашим ватажком, коли мене не стане. А Роня? Роня ні за що не хоче. А коли вона каже «ні», то ні за що не погодиться. А ти гадаєш, що Бірк захоче бути? Ясна річ, що захоче. Я, Бірк, син Борки, присягаюся, що ніколи не стану отаманом розбійників до кінця свого життя. Такі нині дітки пішли. Що хочуть, та й коють. Нам залишається лише змиритися. Хоч і нелегка ця справа. За твоє здоров'я. Ходімо зі мною, Матісе. Я хочу тобі щось показати. Ходімо зі мною.
Тільки не мене. Прокляття. Ловісо, прокинься. У мене все болить. Одна втіха, що цьому клятому борці, мабуть, ще гірше. Ох уже ці чоловіки. Ундісо, ми перемогли солдатів. Шкода, що ти нас не бачила. А цей Матіс не такий уже й дурний, як я думав. Юску, потримай коня. Сьогодні ми заробили на святкову вечерю, тож повеселимося. Зараз повеселимося. Лисий пере, ми вщент розбили солдатів, а цей Борка не такий уже й дурний, як я думав. Їж, супчику, зігрійся. Ну, хоч одну ложечку. Скільки ти ще валятимешся в моєму ліжку? Не знаю. Мені тут непогано. Чи не все одно, де мені лежати, як укопаному? Так краще я лежатиму тут і чекатиму. А чого чекатимеш? Здогадайся. Що це з ним? Старість. Невже він від цього помре? Так, помре. Цього я ні за що не дозволю. Ти звик командувати, Матісе, але на це не вплинеш. Роню. Моє старе серце заспокоїлося, що ні ти, ні Бірк не хочете бути розбійниками. У давні часи це була чудова справа, а нині не встигнеш схаменутися, як тебе повісять. Так, до того ж люди кричать і плачуть, коли в них забирають їхнє добро. Я цього ні за що не переживу. Це щира правда, дитино. Роню, ти ще пам'ятаєш історію про маленького сірого троля? Це той, якого ти врятував від смерті? Так, але це не все. Він відкрив мені таємницю. Ага, Матіс прийшов. Щось ти погано виглядаєш, Матісе, і очі червоні. Ти що, заслаб? Ні, це ти заслаб. Роню, лисому перу треба відпочивати. Та й тобі теж, моє янголятко. Добре, але спочатку дослухаю казку до кінця. Троль відкрив мені таємницю. Ти знаєш, де лісовий струмок? Там поряд гора, наповнена сріблом. Ти не забудеш мої слова? Ні, не забуду. Що ж, моя радість? Зараз туди не дістатися, тому дочекайся весни. Не штовхайся, лежи тихо. Я замерз. Ти гарячий від крові, що вирує у твоїх венах, Матісе. Посувайся, я тебе зігрію, старий людянику.
Він помер. Він помер. Зовсім ні. Невже ти думаєш, що в мене вистачить совісті не попрощатися з вами? А тепер, друзі мої вірні, я хочу з усіма вами попрощатися. Тепер я помираю. Ну, а тепер він помер. Помер, як помирають усі люди. Він був завжди. Завжди. А тепер його нема. Матісе, ти знаєш, що ніхто не може жити вічно. людина народжується на світ, поживе та вмирає. Сльози тут не допоможуть. Але мені погано без нього. Так погано, що серце розривається. Давай я обійму тебе і посидимо разом. Хочеш? Давай. Іди до мене, Роню. Бірку. Га, що, Роню? Ти знаєш, що десь є гора повна срібла? Сірий троль показав її лисому перу. Я повірю, коли тільки побачу її на власні очі. Тоді дивись. Ага, і справді срібло. Але в ведмежій печері воно нам не потрібне. Справді, його ж не станеш їсти замість хліба. Ні, звичайно, не станеш. Ти вже сказала Матісу, що ми житимемо у ведмежій печері? Ще ні. Я боюся. Він знову розгнівається. Мені аж страшно. Колись сказати все одно доведеться? Що? Ти знову хочеш кудись піти? Так, хочу. Моя стара печера. Коли я був молодий, я жив там щоліта. Немає у світі кращого місця. Правда, Луїсо? Торішні яблука всі погнили. Луїсо. Погнили, але не всі. Ходи, дитино, якщо так вирішив твій батько. Хоча я за тобою сумуватиму. Бережись. Він розлютився. Ні, трохи я не розлютився. Кожному іноді дозволено подуріти. І від цього радість. Роню, ти як вважаєш? Дозволено чи ні? Я робитиму те, що зазвичай роблю, а ти те, що робиш ти. Але ведмежа печера все ще моя. Не забувайте про це. Я вас відвідуватиму. Я не проти. Тільки не змушуй мене бачити його кучеряву голову щодня. Не сперечайся. Кожному іноді дозволено подуріти і відчути від цього радість. Чи як ти там сказав? Ловісо, йди-но до мене. Тепер тут лише ти і я. Удвох ми лишилися. Лише ти і я.
Роня, донька розбійника. Українською озвучив Слава Радик. Для гуртом.com